Вітаю усіх! Сьогодні я буду робити пиріжки, які такий, знаєте, в мене забутий рецепт. Я його робила років 20 тому, але мені щось той рецепт згадався. Пиріжки, які печуться на олії, всередину я буду давати капусту, буду давати свіжу капусту. Але якщо маєте кислу, то можете або саму кислу дати, або наполовину зі свіжою, так, щоб була кислинка чуть-чуть. У мене буде свіжої капусти. Що нам для цього треба? Нам треба зробити опару, і ці пиріжки будуть на дріжджах. І вони мають маленький секрет, ці пиріжки. То я потім вам скажу за то. Але зараз самому початку зробимо опару. Я взяла 150 грам води тепленької і сюди додаю дріжджі. Дріжджі в мене тут є 10 грам. І також я додам ще ложку столову цукру, щоб опара мені швиденько зарубила. І дам ще трошки муки, щоб вона була дійсно опарою. Зараз зу 3 ложки. Буде видно. Тісто таке на опару робиться густа сметана. Бачите, воно таке тягуче вже, як сметанка зробилося. І все, і ми його тепер, я його чимось накрию і так лишимо, щоб воно капельку підійшло, активуються дріжджі і тоді будемо продовжувати. У мене пройшло 5 хвилин, моя опара чуть не втікла мені. Дивіться, я гарно піднялася. Викидаємо ту опару в більшу миску, в якій будемо замішувати тісто. Будемо додавати наш секрет, з допомогою якого наше тісто має бути дуже пухке і дуже гарне. Тут є ложка горілки. Цю ложку горілки я додаю в опару. І все гарно вимішаю. І тепер буду додавати все решту. Одне яйко, 1 чайна ложка солі. Вливаємо сюди тепле молоко. Я насіяла 700 грам муки. Додаю потрошки. І ще в мене залишилася олія, але я її буду додавати вже в самому кінці до тіста. Тісто вже майже готове, але воно ще трошки клеїться до рук. Ми тоді додаємо олію. Я сюди дала 3 столові ложки. Я його ще трошки підмісила на столі, воно таке дуже м'ягесеньке є і дуже гарне. Таке вже, знаєте, воно так якби вже готове. Але я ще хочу, щоб воно підрухалося, тому я змастила отут, капнула трошки олії на низ, змастила мисочку і ставлю його на підходження. Сюди в мисочку і накриваю рушником і поставлю в тепле місце. Не знаю, побачимо, коли воно підійде, може за годинку. Зараз готовлю начинку для пиріжків. Цибульку покришила ціленьку цибульку. І вона в мене вже піджарилася до прозорості. І тепер додаю ще під тушкою моркву. Моркви даю багато, цілу велику моркву. Зараз морква підтушкується, тоді будемо давати капусту. Тепер я додам солі, пів чайної ложки солі. Додам суміш перців, пів чайної ложки. І додам паприки копченої. Так, пів чайної ложки також. І наша цибулька з морквою буде вже готова. Я її відставляю і ставлю капусту. Капусти в мене трошки багато, і я її дала в другу сковорідку. Тепер я хочу, щоб вона мені трошки присіла, через що я дала капельку води на низ і закриваю кришкою, щоб вона мені сіла. Вона чуть-чуть зменшиться в розмірі і тоді будемо далі продовжувати. Тепер капуста усіла. Тепер ми додамо олійки. Я так думаю, 2 столові ложки, щоб вона тільки просто мала в чому жаритися. Додамо моркву з цибулькою сюди, щоб воно все разом перетушкувалося. Додамо ще спеції. Тепер вже до капусти. Знову пів чайної ложки копченої паприки, пів чайної ложки суміші перців, чайну ложку солі. До капусти в нас трошки багато. І робіть так, щоб капуста була вам смачна. Як вона вам смачна на пательні, поки жариться, так вона вам буде смачна і в пиріжку. І то все, тепер стушкується наша капуста. І будемо починати робити пиріжки. Так, капуста вийшла дуже добра, смачна. Пішла годинка. Дивіться, як гарно тісто підійшло. Дуже гарно. І тепер його будемо викидувати на стіл. Тепер воно з такими бульбашками кругом. Дуже файне.
Воно таке, знаєте, таке аж як живе. І піддається гарно. Бачите, я його розкачую, воно гарненько мені піддається. Що я з ним роблю, так воно так гарно йде. Дуже. Тісто я задоволена. Ой, тепер буду робити такі маленькі шарики. Ой, і буду їх розкачувати і начиняти капустою. Дуже хороше тісто, дуже хороше. З таким тістом працювати мило і хочеться. Дуже приємне і легке в роботі. А начинку можете давати любу. Може бути гриби, може бути м'ясо, може бути картопелька з цибулькою, з петрушечкою, з укропчиком. От така. Любу начинку, яку ви любите, яку ви знаєте. Все. Я накачала трошки і тепер буду накладати. Отак. Кожну вареничку. І з неї будемо робити пиріжок. Отак беремо вареничку з капустою і так защіпуємо кругом. Весь пиріжок защіпали раз, потім вертаємося назад, ще раз поправляємо. І тоді його так. От. І все, пиріжок готовий. І так всі поробимо і йдемо на кухню жарити. На сковорідку я влила приблизно до 200 грам. Десь 150 грам олії, може і 200. І добре сковорідку розігріла. Бо я хочу так, щоб олія обхопила мої пиріжки і щоб вони скоренько гарно жарилися. Викладаємо всі пиріжки сюди. Дивіться, котрі у вас більше підрухалися. Отак. Отак має бути олія. Щоб вони кипіли так прямо в олії. Це яке то красиве тісто. Та тут слів нема. Ви знаєте, що я забулася, що таке тісто можна робити. І тепер воно мене буде вже прислідувати. І так гарно воно печеться. Воно, дивіться, як воно позбільшувалося. Воно позбільшувалося конкретно. Ті пиріжки так прямо, слухайте, як на яких надувних човнах. Ви знаєте, то є бомбезні пиріжки. Я ще таких пиріжків вже, я пекла, але я вже просто забулася. Тож було дуже і дуже давно. Дивіться, то є бомбезні пиріжки. Вже стільки хвалю, що то дійсно, ви знаєте, то вартує такі пиріжки робити. Ви знаєте, в мене вийшли бомбезні пиріжки. Тим словом все сказано. Бомбезні пиріжки. Вони такі пухкі, великі. Ви подивіться, воно все виросло в 2 рази. От, пожалуйста. І саме по собі тісто дуже тоненьке. Ото головне, що воно дуже тоненьке є, воно не є грубе. Воно тонюнє, але воно таке, хоч тонюнє, але воно таке надуте з тими бульбашками. Слухайте, не знаю, то вартує такі пиріжки хоч раз в житті зробити. Я тут тепер вже буду робила весь час. Тому що я тут поняла, що то дуже і дуже хороше тісто. А смак який. Та то можна їсти. Дуже добре. Капуста то є капуста, вона сама собою. Щоб поклали всередину, така вона буде. Тут нічого не міняється. Але от тісто, і що воно таке смачнюще, оце є добре. Це є дуже добре. Так що рекомендую. Ой, кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Бажаю всім добра, злагоди і саме перше миру. Па-па!